Херсонський центр профілактики та боротьби зі СНІДом – єдиний в області заклад, де проводять повну діагностику та лікування від інфекції, розповіла завідувачка Світлана Смолієнко. Крім того, ми проводимо лікування вірусних гепатитів С, надаємо постконтактну профілактику, доконтактна профілактика в нас запроваджена. І, звичайно, враховуючи, що в нас така потужна лабораторна база, ми здійснюємо лабораторний супровід і моніторинг всіх пацієнтів нашої області. У Херсоні одна з найкраще обладнаних державних лабораторій в Україні, розказала завідувачка лабораторії діагностики ВІЛ-інфекції Тетяна Шапшалова. Тут обстежують і здорових людей на ВІЛ-інфекцію, і спостерігають за інфікованими людьми, щоб визначити ефективність призначеного лікування. Нещодавно ми отримали прилад GenExpert, який дає змогу нам обстежувати пацієнтів з ВІЛ-інфекцією на вірусне навантаження, а також діток, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями. У нашому закладі це єдине, і такі обстеження будемо в області робити тільки ми. У Херсонській області наразі близько 5 тисяч ВІЛ-інфікованих, говорить Тетяна Шапшалова. І кожен із них хоча б раз на рік має пройти обстеження в цій лабораторії. Щомісяця результати досліджень підтверджують іще 50-100 нових випадків. Це менше, ніж раніше, бо зараз люди звертають більше уваги на ковід, говорить завідувач амбулаторно-поліклінічного відділення Георгій Димченко. Ми займаємося як і профілактичною діяльністю, так і лікувальною. Якщо людина, вона протестувалась, в неї ВІЛ-статус негативний, то ми цій людині, якщо вона бажає, призначаємо доконтактну профілактику. Цими препаратами вона знижує ризик інфікуватися ВІЛ-інфекцією. Якщо ж людина отримала позитивний результат експрес-тесту на СНІД, то в лабораторії центру проводять дообстеження та призначають пацієнту антиретровірусну терапію. На сьогодні держава повністю забезпечує діагностику, супровід і лікування ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Препаратів у нас на сьогодні абсолютно достатньо, щоб забезпечити всіх наших пацієнтів. І лікування сьогодні зводиться, примітивно, одна таблетка на добу. Наразі швидкі тести на ВІЛ-інфекцію є в кожній поліклініці, говорить Світлана Смолієнко. Їх ефективність висока. Проте люди, продовжує лікарка, неохоче їх роблять, щоб не отримати позитивний результат. Бо досі існує упередженість до таких хворих у суспільстві. Нам відвідувачі центру в інтерв'ю відмовили. За словами Світлани Смолієнко, з ВІЛ нині можна жити повноцінно, дотримуючись певних правил. На сьогодні це абсолютно не вирок, і ми можемо допомогти. За словами лікарки, ВІЛ-інфекція не є протипоказанням для щеплення від COVID-19. Ольга Ляшок, Григорій Шматко, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.